Як писала Олена Львіцька з першого каналу соціальних новин у своєму репортажі про жидичинські купання, що то чи не єдине місце на Волині, де духовне дійство засвячення води майстерно і успішно поєднали з народними традиціями. І всі, хто хоч раз був у Жидичині на водохреще, відмічають неймовірну атмосферу, яка панує на святі, та їдуть сюди знову і знову. Жидичинське водохреще – поєднання традицій. Справжнім талісманом на святі є козацький кошовар Василь, який знає толк у куліші, і його 300-літровий казан з кашею вичерпують до дна за лічені хвилини. Смачний глітвейн під гарячу закуску розходиться на ура. Козацька артилерія готується дати старт хрещенським купанням. Але сам факт, що така кількість люду на свято Богоявлення приїздять до нас в Жидичин, свідчить про те, що ми повернулися до витоків своїх історичних, тому що в нашому селі воно завжди тим славилося. Не тільки тим, що є монастир, не тільки тим, що були великі ярмарки, а власне такими помпезними святкуваннями свята Богоявлення, водохреща, як кажуть, серед народу. Люди в очікуванні дійства. Та є такі, котрі не чекають офіційного старту і заходять у крижану воду. Жидичинські купання запровадили монахи місцевого монастиря. І саме звідти, після служби, йдуть хресною ходою разом з прихожанами до річки, де їх зустрічає багатоголосий спів монастирського хору. Лунають молитви. До Коринфян першого послання святого апостола Павла читання. І всі споживали ту саму духовну їжу. Христос охрестився. Гріш сіті одна. Жидичин на водохреще перетворюється на справжню мету. Насправді, для мене особисто, напевно, це поєднання дійсно духовного. Розуміння, що це якесь приєднання до наших основ, основ наших предків, бути якось через фізіологію, через якесь вирішення своїх комплексів, да? Коли температура плюсова, ти пригаєш в колонку з тепла, з одягу, ти відчуваєш, можливо, якісь ті негаразди, ті мінуси, які ти маєш пройти через своє життя. Продовжується купання. І навіть хто ще роздумує, пірнати чи ні, побачивши таких русалок, безстрашно заходить у холодну воду. Соцмережі рясніють дописами, що ця традиція не наша, нав'язана ззовні та й взагалі від лукавого. Та всі, хто був присутній тут, одноголосно скажуть – скупався, як на світ народився. Звичайно, це великий стрес для серцево-судинної системи в період зимової сплячки і новорічно-різдвяного застілля. Ніхто не ворог своєму організму. Потрібно прислухатись до нього. Він підкаже, варто чи ні. У момент занурення захисні сили організму піднімають внутрішню температуру тіла до 41 градуса по Цельсію. І саме тому, виходячи з води, ми відчуваємо жар у тілі. Триває цей процес до однієї хвилини. І потрібно за цей час швиденько витертись та вдягнутись. І вірити. Вірити в себе, у те, що вода у цей день дійсно цілюща. І нічого лихого з тобою не трапиться. А на завершення ми з друзями розповімо про поєднання наших традицій. І от так вийшло, що все склалося добре. Покупалися, зібралися з друзями. І існує така традиція ходити в баню у нас зразу після купання. І вже років 5 підряд, що ми іменно після купання ходимо. Знову зібралися колективом, прийшли в дружній компанії, паримося, насолоджуємося днем і цим чудовим паром.
Ну як, для мене Водохреща — це в першу чергу велике релігійне свято. А що для мене банна традиція? Ну, в першу чергу це спілкування, це розслаблення, відпочинок душі. Коли заходиш в воду, то вже нічого не думаєш. А коли виходиш з води, вже залишається в голові така, в голові такий спокій, доброта така. І дійсно відчуваєш, що ти очистився від того всього. Приїхали покупатися, очистити тіло, голову. Помагає зберігати форму, здоров'я після того, ніякий холод не страшний. Ну і, звісно, ваню після купання обов'язково. Христос охрестився! Вечір далі. З таким всіх вітаємо святом, гарним, таким чудовим. З Різдвом Христовим, з Василем. І слідуючий рік принесе всім добра, щастя, миру. Приїжджайте! Прадавній Жидичин щороку омолоджується хрещенськими водами річки Стир. І разом з ним і сотні християн, що беруть участь у цьому священному дійстві.